У Луцьку завершився Кубок України зі спортивного і бойового самбо серед дорослих. Більше 200 спортсменів із 20 регіонів виборювали чемпіонство. Честь Волині захищали 14 бійців самбо. Серед учасників спортивного дійства – ті, хто займається самбо кілька років, ті, хто присвятив цьому спорту півжиття. 19 років вже займаюся боротьбою. 19 років вже займаюся боротьбою. Готуємося зараз до європейських ігор. Вибрав самбо для душі, так і почав. Цей кубок важко дається, суперники досвідчені, кожного року все важче і важче. Учасниками змагань були не лише чоловіки, а й представниці прекрасної статі. Дівчата такі ж, як і я, тренуються так же, як і я. Не так уж важко, головне знати, як виграти. Я більше підстраюсь під учасниць. Я була і на стрільбі в тирі, в мене в школі був і плавання, і гімнастика, і танці, але пішла сюди і мені сподобалось. Я залишилась. Президент обласної федерації самбо Анатолій Бондарєв впевнений, культуру цього спорту необхідно популяризувати. На сьогоднішній день борються не молодь, а дорослі. Дорослі, в яких вже такого інтересу нема. Вони вже в житті майстри спорту, чемпіони, призери чемпіонатів України, але от просто підтримують форму. Це, що я дуже добре відношусь до того, що люди є такі по 35 років, що виходить, виступає, входить в призи на чемпіонатах, на Кубках України. Це досить престижно. За підсумками дводенних змагань, перше командне місце вибороли самбісти із Львівщини, друге – з Івано-Франківської області, Одеська область посіла третє місце. А от Волинська область здобула 8 медалей у різних вагових категоріях.